Моя незалежність сьогодні, перш за все, зрозуміло, вона пов'язана із посадою. І сьогодні моя незалежність, в першу чергу, це права і свободи. І це таке для мене глибоко усвідомлені почуття і відчуття. І в той же час це можливість і відповідальність. В розрізі тих посад, які я займала, це більше можливість і відповідальність, реалізуючи свої права і свободи. І це усвідомлення приходить все глибше і набирає все більшого значення в моєму особистому житті і в моєму особистому розумінні. Ті часи, той рік і той серпень 91-го року я дійсно дуже добре пам'ятаю. Я тоді була начебто і не зовсім дитиною, але зрозуміло, що я не розуміла, що відбувається. Я пам'ятаю, як ми у готелі Сумському, я перебувала там на навчально-тренувальному зборі у складі збірної команди України. Я була юніоркою, і ми дивилися на екран телебачення, телевізора, і ми дивилися, що щось відбувається страшне, величезних масштабів, і відверто говорячи, ми не усвідомлювали, до чого то все йде. Але ми десь на своєму спортивному рівні ми розуміли, що перед нами відкривається велика перспектива і великі можливості. Тому що за часів Союзу Радянських Соціалістичних Республік для українця потрапити, відібратися до складу збірної команди СССР, олімпійської, національної, на чемпіонати світу і чемпіонати Європи, було не просто надзвичайно складним завданням, а це було фактично неможливо. По одній причині, що це був українець. І це дійсно було так, і це факт. І саме треба було українцю бути на голову або на дві сильніше в результаті, не просто перемогти, але виключно сильним у цьому виді програми або в цьому виді спорту для того, щоб потрапити в збірну команду СССР. А з того періоду, з 91-го року, коли у нас створився Національний олімпійський комітет України, і він створився у нас раніше, ніж створилася Україна. І цей Національний олімпійський комітет, він отримав статус національного, незалежного, і це говорило про те, що Україна може представляти свою збірну, самостійну, незалежну, окремою командою на всіх міжнародних змаганнях. Насправді це були величезні перспективи. І як показують результати чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, олімпійських ігор, українські спортсмени здобувають дуже і дуже немало значимих перемог і призових місць. І завдячуючи цій можливості в усьому світі, в різних країнах, в різних куточках світу піднімається прапор України, звучить гімн України. Україну визнають, Україну признають, Україною пишаються, з Україною рахуються, і це величезний престиж і визнання нашої незалежної квітучої країни.